Усім привіт! Після того, як почав викладати відео з класними замовленнями, які там отримує по фільтрам 410-40-40, 620-30-30, почали писати, що такі замовлення тільки для автопарків, таксопарків і ще будь-яких парків, які пов'язані з таксі або там з орендою, або ще щось. Ну, після цього почав перевіряти будь-які там сектори. Майже 1,5 тижні їздив по будь-яким секторам в будь-який час. Ну і було таке бажання побачити, чи можливо отримати в час пік в центрі такі замовлення, або ще десь. В центрі майже я такого не ловив, як на Сокарках дачах, там або десь за містом на Собі-Клабі, там Петровцях, ну, десь за містом, там, де є розважальні якісь мандайчики, та був якийсь попит, коли всі їздили та відпочивали. І після цього поїхав в автопарк та запитав, чи є можливість додати машину в автопарк, щоб отримувати пріоритет по замовленням. Мені сказали, що ні, і нащо воно це тобі потрібно. У нас ніяких там договорів з уклоном немає, пріоритету додаткового ти не отримуєш. І це взагалі їм не дуже, так сказати, вигідно, тому що там треба виконувати дуже багато умов. Тому в мене, окрім машини та значка там в додатку уклона, що це автопарк Укртранспарк, більше нічого немає. Ніяких ні бонусів, ні доп. Там пріоритету по замовленням там або ще чогось. Я такий самий водій, як і ті, які їздять на своєму авто, тільки на орендованому авто. І більше ніяких плюшок в мене немає. Треба просто їздити по різним секторам та дивитися, в який час, в який день тижня там стріляють нормальні замовлення, та їхати туди, а не сидіти в центрі та розповідати, що ми такого не отримуємо. Треба якось по секторам їздити та перевіряти, працюють вони або не працюють, є там замовлення класні або немає. А не розповідати, що це тільки для автопарків і для ще когось.